вчора тривав жорстокий бій під Волновахою. В тому місці дислокуються бійці ДУК «Правий сектор», бійці 72-ї бригади і бійці 41-ї бригади. У всіх тих бригадах є наші хлопці. І буквально в п'ятницю хлопці 72-ї зателефонували і попросили, щоб ми їм відправили кровоспинний препарат «Целокс», тому що ну, вони собі там якісь знали плани, їм це було необхідно, причому терміново. Ми відправили, і коли вчора зранку вже побачили новини, що бій триває, і хлопці 72-ї, саме вони під шквальним вогнем, було дуже емоційно, було дуже важко, тому що відслідкували посилку, посилка тільки прийшла, а вони ще не встигли її забрати. І деколи час грає нам не на користь, хоча ми намагаємося дуже-дуже швидко виконати якісь такі термінові прохання, але от в цей момент такий доволі важкий в емоційному плані. От скільки триває війна, війна не зробила нас жорстокими абсолютно, але є великі переживання, щоб вона не зробила основну масу наших мешканців байдужими. Тому що виключати телевізор і не дивитися, які події відбуваються в даний момент на Сході, це є найлегший варіант. Ну, не хочу, я не можу це дивитися, бо мене болить серце, болить голова, а ви подумайте про тих хлопців, які там. І просто, якщо немає з ними зв'язку, немає контакту у когось із будь-кого з наших мешканців, ви не знаєте, що таке чекати, коли ти знаєш, що триває бій, там, чи бій тільки завершився, ти набираєш людину, яка там, ідуть гудки, і в той момент, поки йдуть гудки, то серце просто воно розривається на шматочки. І вже коли відповів, першим ділом, ну, то, що відповів, значить живий. Першим ділом, що питаєш, чи цілий. Настільки це важко, настільки це страшно. Ми не повинні забувати, що війна йде. І звертаюся до всіх чернівчан і мешканців області. Не ставайте байдужими. Допомагайте, тому що хлопці там, і хлопцям допомога необхідна. От хлопці, які в районі Волновахи 41-ша бригада, звернулися до нас. У них взагалі ніяких додаткових очей, у них немає тепловізора, у них немає прилада нічного бачення. І вони у нас просять, ми реально розуміємо, що зараз зібрати кошти на таку оптику доволі цінно, дуже важко, але будемо старатися, тому звертаюся до всіх, хто може, допомагайте, тому що хлопцям це просто необхідно. А вони приїдуть і вони будуть вдячні кожному. І ми з вами зможемо дивитися їм в очі щиро, не боячись і не відводячи погляду, що ми не зробили щось для того, щоб вони залишилися живими і щоб прискорити нашу допомогу.